Militer Ukraina mengklaim maju ke sisi selatan Bakhmut dan memperkuat posisi yang baru diambil, kata Wakil Menteri Pertahanan Hanna Maliar tanggal 12 Juli. Kami telah melakukan operasi ofensif hari ini ke arah Bakhmut di sisi selatan Bakhmut. Ada kemajuan. Pembela kami sekarang memperkuat posisi yang direbut, tulis Maliar di Telegram. Dia menambahkan bahwa di dekat Kupiansk, Liman, Avdiivka, dan Mariinka, pasukan Ukraina menahan upaya Rusia untuk maju. Wakil Menteri Pertahanan juga melaporkan operasi ofensif Ukraina di garis depan selatan ke arah Melitopol dan Berdyansk. Angkatan bersenjata Ukraina melancarkan serangan ke arah Donetsk Selatan, Krasny Liman dan Donetsk. Tetapi pasukan Rusia menetralkan serangan tersebut. Di arah Donetsk, unit penerbangan dan artileri kelompok pasukan Yuk menetralkan 30 serangan musuh di dekat Zolotaryovka, Republik Rakyat Lugansk, Spornoye, Kleshchivka, Andriivka, Sol, Severnoye, Veseloye, Vodianoye, Pervomaiskoye, Krasnogorovka dan Petrovskoye, Republik Rakyat Donetsk. Selain itu, tenaga musuh dan area konsentrasi perangkat keras diserang di dua area di sebelah barat Andriivka dan Kleshchivka, Republik Rakyat Donetsk, kata Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Kerugian musuh mencapai 335 prajurit Ukraina, 1 tank, 2 kendaraan tempur lapis baja, 4 kendaraan bermotor, 1 sistem artileri self-propelled Gvozdika, dan 1 howitzer derek FH-70 buatan Inggris. Penerbangan operasional taktis dan Angkatan Darat, pasukan rudal dan artileri Angkatan Bersenjata Federasi Rusia menetralkan 74 unit artileri militer Ukraina pada posisi tembak, prajurit, tenaga kerja, dan perangkat keras musuh di 107 area digempur. 1 gudang amunisi brigade pasukan khusus pertama AFU dihancurkan di dekat Volchansk, wilayah Kharkov, kata Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia. Depot bahan bakar untuk peralatan militer Ukraina dihancurkan di dekat Malodolinskoye dan Chernomorsk, wilayah Odessa. Pos komando dan pengamatan Brigade Pengawal Nasional kelima diserang di dekat Yampol, Republik Rakyat Donetsk. Penerbangan tempur Angkatan Udara Rusia menembak jatuh 1 pesawat Mi-24 Angkatan Udara Ukraina di dekat Cherevkovka, Republik Rakyat Donetsk, tambah Konasenkov. Fasilitas pertahanan udara mencegat 4 rudal jelajah Storm Shadow. 15 kendaraan udara tak berawak Ukraina dihancurkan di dekat Grosovoye, Priyutnoye, Dorosnyanka, Vladimirovka, Konstantinovka, wilayah Zaporozhye. Letnan Jenderal Igor Konasenkov, juru bicara Kementerian Pertahanan Federasi Rusia tanggal 12 Juli mengatakan Angkatan Bersenjata Ukraina secara total telah kehilangan 455 pesawat, 242 helikopter, 4.981 kendaraan udara tak berawak,
426 sistem rudal pertahanan udara, 10.668 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya. Juga 1.137 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 5.421 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 11.626 kendaraan bermotor militer khusus telah dihancurkan selama operasi militer khusus berlangsung. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina melaporkan tanggal 12 Juli bahwa Rusia kehilangan total 235.530 tentara di Ukraina sejak awal invasi skala penuh tanggal 24 Februari tahun 2022. Jumlah ini termasuk 510 korban yang diderita pasukan Rusia selama 24 jam terakhir. Menurut laporan militer Ukraina tersebut, Rusia juga kehilangan 4.090 tank, 7.990 kendaraan tempur lapis baja, 6.978 kendaraan dan tangki bahan bakar, 4.402 sistem artileri, 674 sistem peluncuran roket ganda, 415 sistem pertahanan udara, 315 pesawat terbang, 310 helikopter, 3.726 drone, dan 18 kapal. Since this war began, I've stood with President Zelensky as I just spent about an hour with him, both in Washington, in Kyiv, in Hiroshima, and now in Vilnius, to declare to the world what I say again. We will not waver. We will not waver. I mean that. Our commitment to Ukraine will not weaken. We will stand for liberty and freedom today, tomorrow, and for as long as it takes. Presiden AS Joe Biden mengatakan pada KTT NATO di Vilnius tanggal 12 Juli bahwa Presiden Rusia Vladimir Putin salah prediksi mengharapkan NATO pecah menyikapi konflik di Ukraina. Sebaliknya, aliansi NATO kian solid dari sebelumnya. Presiden Biden menekankan bahwa Ukraina memberi perlawanan dengan dukungan koalisi pimpinan AS yang terdiri lebih dari 50 negara. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky sangat berterima kasih kepada semua mitra yang telah bekerja untuk persatuan di Vilnius. Kami pulang dengan hasil yang baik untuk negara kami, dan yang terpenting, untuk para pejuang kami. Penguatan yang bagus dengan senjata, kata Zelensky. Para pemimpin NATO dan mitra lainnya berkumpul di Vilnius, Lithuania untuk pertemuan puncak 2 hari guna membahas perang Rusia-Ukraina dan tawaran keanggotaan Kyiv di antara topik lainnya. Sejumlah mitra, termasuk Inggris, Prancis, Jerman, Kanada, dan Norwegia mengumumkan memberikan bantuan militer baru. Aliansi juga setuju untuk membatalkan rencana aksi keanggotaan, MAP, dan memperkenalkan paket 3 bagian untuk membawa Ukraina lebih dekat ke NATO. Anggota kelompok 7 G7, negara makmur mengumumkan kerangka kerja bersama untuk dukungan bilateral untuk memastikan Ukraina dapat mempertahankan diri dari agresi Rusia saat ini dan di masa depan. G7 adalah sebuah grup yang terdiri dari Amerika Serikat, Britania Raya, Italia, Jepang, Jerman, Kanada, dan Prancis. Uni Eropa juga memiliki kursi di G7 untuk mewakili Belgia, Belanda, Polandia, Spanyol, dan Swedia. Pasukan khusus terjun payung Ivanovo Rusia membersihkan daerah berpenduduk di dekat Artyomovsk atau Bakhmut. Di sebelah utara Artyomovsk, penerbangan serangan darat pasukan lintas udara Ivanovo melakukan tugas untuk menghancurkan formasi Ukraina yang mencoba melewati kota dari utara. Setelah melancarkan serangan dengan artileri misil, kelompok penyerang pasukan terjun payung maju ke pemukiman tempat musuh berlindung. Unit Storm diam-diam mendekati sebuah rumah dengan prajurit AFU dari beberapa arah.
Pasukan Rusia memaksa prajurit AFU keluar dari persembunyian, meletakkan senjata dan menyerah. Howitzer Gyatsin B-152 mm milik Distrik Militer Barat Rusia menghancurkan kendaraan lapis baja dan posisi pertahanan Ukraina. Selama operasi militer khusus, unit artileri Distrik Militer Barat melakukan misi penembakan untuk mengalahkan baterai artileri AFU, menghancurkan fasilitas pertahanan, menekan pos komando dan menghancurkan daya tembak, senjata, dan peralatan militer musuh. Awak Howitzer Gyatsin B, setelah menerima koordinat target, segera dikerahkan dan melancarkan serangan ke posisi musuh. Rekaman kontrol objektif menunjukkan bagaimana awak mortir musuh dihancurkan oleh tembakan balasan, dan gudang amunisi disembunyikan di sebuah bangunan pertanian yang ditemukan oleh kendaraan udara tak berawak. The Ukrainian armed forces continued unsuccessful attempts at offensive actions in the South Donetsk, Krasny Liman, and Donetsk directions. In the Donetsk direction, as a result of courageous and competent actions of the EU group of forces units, aviation and artillery, 30 enemy attacks have been successfully repelled close to Zolotorovka of Lugansk People's Republic, Spornoye, Klesheyevka, Andreevka, Sol, Severnoye, Veseloye, Vodinoye, Pervomayskoye, Krasnogorovka, and Petrovskoye of Donetsk People's Republic. In addition, enemy manpower and military equipment concentration areas have been hit in two areas to the west of Andreevka and Klesheyevka of Donetsk People's Republic. The enemy losses were up to 335 Ukrainian servicemen, 1 tank, 2 armored fighting vehicles, 4 motor vehicles, 1 Gvozdika self-propelled artillery system, and 1 UK-made FH-70 towed howitzer. In the South Donetsk direction, as a result of coordinated actions by the defending units of the Vostok Group of Forces, aviation and artillery, the enemy attack by the units of the Ukrainian 35th Marine Brigade have been repelled forward Staromayorskoye of Donetsk People's Republic, and also foiled an enemy combat reconnaissance actions near Uglidar of Donetsk People's Republic. The Russian units inflicted a comprehensive fire attack on one Ukrainian manpower and military equipment cluster close to Storozhevoye and Makarovka of Donetsk People's Republic, as well as Priyutnoye of Zaporozhye region. The activities of one Ukrainian sabotage and reconnaissance group have been suppressed close to Slatkoye of Donetsk People's Republic. In the Zaporozhye direction, as a result of selfless actions by the Russian troops, 2 enemy attacks have been repelled near Rabotino of Zaporozhye region. In addition, army aviation and artillery struck enemy military personnel close to Marfapol, Rabotino, and Lugovskoye of Zaporozhye region. The enemy losses were over 240 Ukrainian servicemen, 9 infantry fighting vehicles, 2 armored personnel carriers, 6 armored fighting vehicles, 2 motor vehicles, 1 Gvozdika self-propelled artillery system, as well as Mstabi and D-30 howitzers. In addition, 1 ammunition depot of the Ukrainian 33rd Mechanized Brigade has been destroyed near Malaya Tokmachka of Zaporozhye region.
In the Krasny-Liman direction, as a result of active actions by the units of the Center Group of Forces, aviation, artillery and heavy flamethrower systems, two enemy attacks of the 63rd and 66th Mechanized Brigades of the Ukrainian Armed Forces, each with the strength of up to a motorized infantry platoon, have been repelled close to Torskoye of Donetsk People's Republic and Karmazinovka of Lugansk People's Republic. The activities of one Ukrainian sabotage and reconnaissance group have been suppressed close to Terny of Donetsk People's Republic. In addition, enemy personnel has been hit near Nevskoye, Chervonaya Dibrova and Kuzmino of Lugansk People's Republic. The enemy losses were over 60 Ukrainian servicemen, 2 infantry fighting vehicles and 1 Akatsia self-propelled howitzer. In the Kupiansk direction, the units of the Zapad Group of Forces, operational, tactical and dummy aviation, as well as artillery have successfully repelled 3 enemy attacks near Novoselovskoye of Lugansk People's Republic. Ukrainian manpower and military equipment have been hit close to Molchanovo, Novomlinsk, Ivanovka of Kharkov region and Artyomovka of Lugansk People's Republic. The enemy losses were up to 40 Ukrainian servicemen, 2 tanks, 1 infantry fighting vehicle and 2 motor vehicles. In the Kherson direction, assault groups of the Russian troops continued reconnaissance and search operations on the islands close to Antonovsky Bridge. The enemy losses were up to 40 Ukrainian servicemen, 2 motor vehicles and 2 US-made M777 artillery systems. Operational, tactical and dummy aviation, missile troops and artillery of the armed forces of the Russian Federation have neutralized 74 Ukrainian artillery units at their firing positions, manpower and military equipment in 107 areas. 1 ammunition depot of the 1st Special Forces Brigade of the Ukrainian Armed Forces has been destroyed near Volchansk of Kharkov region. Fuel depots for the Ukrainian military equipment have been destroyed close to Molodolinskoye and Chernomorsk of Odessa region. The 5th National Guard Brigade's Battalion Command and Observation Post has been hit near Yampol of Donetsk People's Republic. Fighter aircraft of the Russian Aerospace Forces has shot down 1 Mi-24 helicopter of the Ukrainian Air Force near Cherevkovka of Donetsk People's Republic. Air defense facilities have intercepted 4 Storm Shadow cruise missiles. 15 Ukrainian unmanned aerial vehicles have been destroyed close to Grozovoye, Priyutnoye, Dorozhnyanka, Vladimirovka, Konstantinovka of Zaporozhye region, Blagoveshchenka of Donetsk People's Republic, Chervonaya Dibrova, Verkhnikamenka, Chervona Popovka of Lugansk People's Republic, Tavolzhanka of Kharkov region, and Zburyevka of Kherson region. In total, 455 airplanes, 242 helicopters, 4,981 unmanned aerial vehicles, 426 air defense missile systems, 10,668 tanks and other armored combat vehicles, 1,137 fighting vehicles equipped with MRLS, 5,421 field artillery cannons and mortars, as well as 11,626 units of special military equipment have been destroyed during the special military operation. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Повертаємось додому із хорошим результатом для нашої держави. Дуже важливо для наших воїнів. Хороше посилення зброєю – це і ППО, і ракети, і бронетехніка, і артилерія. Дуже важливо, вперше за час незалежності ми сформували фундамент безпеки для України на шляху до НАТО. Це конкретні гарантії безпеки, які підтверджують топ-7 демократій світу. Ніколи раніше у нас не було такої безпекової основи, і це рівень Великої Сімки. На цьому фундаменті збудуємо нову юридично обов'язкову архітектуру двосторонніх безпекових договорів з найсильнішим. Дуже важливо, за ці 2 дні саміту ми прибрали будь-які сумніви та двозначності щодо того, чи буде Україна в НАТО. Буде. Вперше не тільки всі члени Альянсу з цим згодні, але й відчутна більшість в Альянсі енергійно наближає це. Ніколи раніше слова «ви рівні серед рівних для України» від інших членів НАТО ще не звучали справді змістовно. І зараз всі розуміють, це факт, рівні серед рівних, і ми обов'язково утвердимо цей факт нашою перемогою та вступом в НАТО. Колись господарі Росії дуже хотіли мати свій
шлагбаум перед дверима НАТО, і ми залишили цю російську амбіцію на маргінесі європейської історії за парканом нашої єдності в Європі та ширше у вільному світі. Я вдячний усім, хто зараз у Вільнюсі працював заради єдності. Дякую пану президенту Байдену, усій Америці за те, що глобальна свобода реально спирається на американське лідерство. Ми однаково прагнемо надійного захисту для свободи та працюємо заради цього разом з Америкою. Дякую Литві за організацію цього саміту. Він дійсно історичний для усіх нас. Відлік нової безпеки. Дякую за кожен український прапор на литовських вулицях, а прапорів було дійсно багато. І дякую, Вільнюсе, за емоції. Важливо, що і Литва, і Нідерланди, і Словенія, і Албанія, і Ісландія, і представники інших країн підкреслили, що Росія та російські воєнні злочинці повинні понести справедливе покарання за скоєне проти України. Агресія повинна бути покараною. Я дякую країнам та лідерам, які готують за кілька тижнів початок тренування наших пілотів на F-16. Нідерланди, дякую. Дякую за надзвичайно вагоме лідерство в Європі. Данія, дякую. Дякую за дуже конкретну підтримку. Сполучене Королівство, Ріші, пане прем'єр-міністре, я дякую за допомогу і за констатацію, що на наступному саміті НАТО ми маємо зробити наступний крок. Україна вже серед рівних в Альянсі і має бути реальною частиною Альянсу. Франція і пан президент Макрон, я дякую за готовність робити все необхідне, щоб звільнити від окупантів всю нашу територію. Дякую за підтримку разом з Америкою та Німеччиною довготривалих програм нашої спільної сили. Олафе, пане канцлере, дуже важливо бачити Німеччину серед союзників. Всі українці вдячні вам за додаткові патріоти і ракети для них. Це захист життя, і Німеччина вже врятувала тисячі життів. Я дякую за готовність підтримувати нас аж до нашої перемоги над російським терором. Італія. Я вдячний італійцям, особисто пані прем'єр-міністру Мелоні, за принциповість. Кожній українській родині є за що дякувати італійській безпековій допомозі. Буде новий безпековий пакет. І дуже важливо, що Італія повністю підтримує формулу миру. Канада. Пан прем'єр-міністр Трюдо сказав, що Канада робитиме все, щоб членство України в НАТО було досягнуте якнайшвидше. Дякую. Принципова позиція Польщі про те, що наше членство в Альянсі – це не лише наша безпека, це безпека усього нашого регіону. Щонайменше, і дуже важливо, що Польща підтримує Україну на шляху в Альянс міцно, енергійно. Дякую. Пан президент Ердоган і Туреччина, він сказав сьогодні, що дійсно бачить, що Україна наближається до членства в Альянсі, і це багато означає. Я дякую за принциповий захист безпеки у Чорному морі. Туреччина робить історичні речі для нас всіх. Президент Ердоган, як і прем'єр-міністр Норвегії, говорили сьогодні про реконструкцію. Чіткість зобов'язань партнерів – це те, що надзвичайно важливо. Дякую за це. Дякую Норвегії за відчутне лідерство, за всю ту підтримку, яка вже надана. І зараз є готовність в Норвегії приєднатись до Групи 7 і в гарантіях безпеки для України на шляху в НАТО. Дуже вдячний. Також Португалія, Швеція, Нідерланди висловили готовність приєднатись до гарантій безпеки для України. Дякую. Ми зробимо цю систему дійсно розгалуженою та дієвою. Пан президент Румунії, дякую за роботу над хабом для тренування пілотів. Дякую за підтримку нашої співпраці на Дунаї та у Чорному морі. Дякую за надзвичайно добрі та шляхетні слова про наших воїнів, про увесь український народ. Греція теж приєднується до довгострокової підтримки України. Я дякую за це. Чорногорія, дякую за вибір на користь безпеки, свободи для всіх в Європі. Дякую за оборонну підтримку. Іспанія продовжить та збільшить програму лікування та реабілітації наших воїнів та ветеранів. Я дякую за допомогу в цій дуже чутливій справі. Болгарія готує новий пакет безпекової допомоги та впевнений, дуже енергійно працюватиме разом з усіма в рамках Ради Україна-НАТО. Дякую, Словаччина і особисто пані президент,
Дякую за те, що ви щиро допомагаєте і щиро робите свою країну одним із європейських лідерів у захисті наших фундаментальних цінностей. Латвія, дякую за віру в Україну та за відчутну оборонну підтримку. Естонія, дякую за ініціативу щодо снарядів, яка реально зміцнює і змінює історію Європи на краще, наближає мир. Дякую за політичну підтримку на саміті. Люксембург, незмінно принциповий, дуже дякую. Чехія, за всю передану зброю. Дякую і за техніку, і дякуємо за гвинтокрили. Буде і новий оборонний пакет. Албанія максимально чітко. Україна буде в НАТО, а Росія буде відповідати за агресію. Як влучно сьогодні сказав прем'єр-міністр Рама, політика Кремля нагадує гімн Росії. Слова різні, а музика одна та й сама. Загроза одна та й сама. НАТО – це відповідь. Бельгія, дякую за принциповість в питанні про репарації від Росії та за очевидну підтримку того факту, що Україна за столом в НАТО з усіма. Північна Македонія, дякую за чітку підтримку українського внеску в спільну безпеку. Фінляндія, я дякую вам за допомогу, дякую за дуже важливі слова сьогодні про те, що невдовзі українські солдати будуть навчати своєму досвіду армії інших членів НАТО. І це правда, досвід переможців – це завжди сильно. І Угорщина, такий саміт, що всі були цілком конструктивними. Дякую. Окремо я хочу подякувати пану президенту Європейської ради Шарлю Мішелю, пані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та генеральному секретарю НАТО Єнсу Столтенбергу, як завжди, проєвропейські, а отже, проукраїнські. Звичайно, Австралія та Японія, як гарантери безпеки, я дякую, що мир і справедливість сьогодні стали ближче, а Україна міцніше. Слава Україні!